Я дуже дякую вам за санкції, які твердо підтримують український суверенітет. І просив би вас також докласти зусиль до і приєднатися до міжнародної кампанії з вимогою звільнення українських політв'язнів, які знаходяться в російських тюрмах, включно з Олегом Сенцовим, відомим кінопродюсером, і включно з паном Сущенко, відомим журналістом, кримсько-татарськими активістами і українцями Криму, які знаходяться вже довгі роки в в'язницях лише за те, що вони відмовилися здавати український паспорт і повісили український прапор, будучи патріотами нашої держави.